Ще одним форпостом Східного фронту є Серебрянський ліс. На Луганщині ворог намагається відбити стратегічні позиції Сил оборони України. Алтирійські обстріли там щодня. Загалом через повномасштабне вторгнення вибухонебезпечними предметами забруднено понад 2,5 тисячі гектарів лісів. І це тільки на сході нашої країни. Знищила армія країни-агресорки і містечко лісівників на Дніпропетровщині. Більше про руйнування в сюжеті Олени Мендалюк. Так зване містечко для лісівників на Дніпропетровщині, яке звели для працівників Великомихайлівського будівництва, налічує 17 будиночків. Та нині воно більше схоже на прифронтову зону. Житло зруйноване російськими обстрілами. Прильоти були. До чого вони ці прильоти були? Тут ніяких частин воєнних не було, ні одного солдата воєнного не було. От, а тим паче прильоти. Лісництво межує з Донецькою та Запорізькою областями. Вже більше 30 років тут мешкає лісничий Іван. Розповідає, через військову агресію росіян нині тут проживає лише 2 родини працівників. Інші хати або розбиті, або стоять пустками, бо люди покинули їх через небезпеку. Проживав пенсіонер, бензопильщик, який пропрацював тут, у цьому лісництві, проживав ось в цій квартирі. І жінка його теж працювала в нашому лісництві. Як вони живі осталися, це один Бог знає. Квартира теж розбита. У серпні на лісництво російська армія скерувала 4 ракети. Одна з них – С-300. Як наслідок – зруйнований цех, пилорама, складське приміщення, дитячий табір та гуртожиток для персоналу. Все розбито. Ми робили штакет, випускали рейки, пиляли піддони. Ну, зараз, як на даний момент, пошкоджено ось цих віників в'язали, там склад, семенохранилище, все це розрушено і нема. На сьогодні 2600 гектарів угідь Східного лісового офісу потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами, кажуть лісівники, а територію часто обстрілює ворог. Заказник Дніпрівський називається він, от було. Тут сюди було десь 12 прильотів. Запорізька область теж, на жаль, там ліс постійно обстрілюється, постійно прилітає, постійно він горить через безпекову ситуацію, тому що це могли бути касетні боєприпаси, які розкидають міни навколо. Навіть працівників не дозволено пускати на місце для того, щоб навіть загасити лісову пожежу. Тож лісівники, як і всі українці, мріють про перемогу та деокупацію земель. Нині Східний лісовий офіс не має жодного доступу до господарства у Луганській та Донецькій областях. Навіть елементарно провести в тих лісгоспах і лісництвах інвентаризацію, щоб розуміти, що підприємство бере на свій баланс. Немає можливості просто, бо розбомблені контори, немає документів. Поки ж наглядачі лісів намагаються зберегти угіддя і дбають про їх розширення. Зокрема, створюють розсадники навіть попри обстріли. Щоб виростити ліс здоровий, треба спочатку висадити все в розсадничок, потім все це висаджується в лісні культури. В будущем це ліс буде. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.